Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.UA, і сьогодні в нас на огляді буде функціональна зарядна станція на 1000 Вт з бездротовою зарядкою, яка називається Blue Yeti EB70. Даний бренд став нам дуже відомим і близьким буквально з минулої зими, і з того часу продукція даного виробника дуже добре себе зарекомендувала саме в сфері портативних зарядних станцій, з однією з яких ми зараз і познайомимось поближче. Отже, це компактна зарядна станція з літій-залізофосфатною батарейкою на 700 Вт-годин, двома побутовими розетками на 1000 Вт і також додатковими роз'ємами Type-C, USB, роз'ємом автомобільного прикурювача тощо. Тобто, в принципі, тут є все, що нам потрібно і до чого ми звикли в зарядних станціях. Дана модель має простий, лаконічний і водночас сучасний дизайн. Виконана вона з чорного матового пластику. Пластик дуже якісний, якість збирання також на високому рівні. Компоновка, можна сказати, абсолютно стандартна. Тобто на передній панелі в нас є дисплей і всі необхідні роз'єми. В верхній частині ручка для транспортування. В принципі, зарядна станція не дуже важка, важить приблизно десь 10 кілограмів. У більшості зарядних станцій ось ця ручка монолітна. В даному випадку вона складна, можливо, це плюс, можливо, мінус. Також тут на верхній поверхні в нас є місце, куди ми можемо покласти телефон для бездротової зарядки. Бездротова зарядка має потужність 15 Вт, і для того, щоб підзарядити телефон, його достатньо просто покласти на поверхню зарядної станції. Але тут в мене є, в принципі, деяке зауваження. Хотілося б сказати, що поверхня досить слизька і немає ніяких тут обмежувачів, утримувачів або якогось такого прогумованого покриття, яке дозволяло б телефону не ковзати по поверхні зарядної станції. В принципі, наявність бездротової зарядки – це, звісно, плюс. Ми не займаємо там порти, які можемо використати для підзаряджання інших гаджетів, пристроїв, але все ж таки хотілося б тут мати якісь обмежувачі, які б не дозволили телефону просто ось так зісковзнути з поверхні і розбитись. Щодо інших роз'ємів, на борту ми маємо два роз'єми Type-C по 100 Вт кожен, два звичайних USB-шника по 3 ампера, тобто це вже швидкісна зарядка йде. Далі йде роз'єм автомобільного прикурювача і ще два таких 12-вольтових роз'єми, до яких ми можемо під'єднувати адаптер, знову ж таки, на роз'єм прикурювача, якщо нам потрібно під'єднати два автомобільних аксесуари. Або просто живити через ці роз'єми 12-вольтові пристрої, у котрих ось таке під'єднання. Блок ось цих роз'ємів у нас активується окремою кнопкою. Тут є світлодіодна індикація, коли роз'єми активовані, ну і також вони таким чином вимикаються. Окремою кнопкою в нас активуються побутові розетки сумарною потужністю 1000 Вт. Пікова потужність цих розеток складає 1400 Вт. Над розетками ми бачимо світлодіодний ліхтарик. Він багаторежимний у нас. І також є LCD-дисплей, на якому ми можемо побачити ступінь заряду або розряду батареї, а також потужність заряджання і розряджання. Зараз до зарядної станції в нас нічого не під'єднано, відповідно, в нас все по нулям. Ось, наприклад, ми під'єднуємо до нашої зарядної станції смартфон, він починає заряджатись, і на дисплеї ми можемо бачити потужність, якою заряджається наш девайс. Так само, якщо ми від'єднаємо, наприклад, смартфон і під'єднаємо зарядну станцію до блоку живлення, ми побачимо, якою потужністю вона на даний момент заряджається. Це відображається у нас в верхній частині дисплея. Процес зарядки від стандартного блоку живлення і побутової розетки на 220 Вольт займе приблизно десь 3,5 години. В автомобілі цей процес буде тривати вдвічі довше. Також зарядну станцію можна заряджати від сонячних панелей. Якщо взяти якісь потужні панелі на 200 Вт, то процес зарядки займе так само, як і в автомобілі, приблизно 6-7-8 годин. Якщо взяти менш потужні на 120 Вт, процес розтягнеться там від 10 до 12 годин. Одразу хочу попередити, що сонячна панель під'єднується через ось такий адаптер, який входить в комплектацію, і тому, якщо ви одразу не зрозумієте, що це за річ і навіщо вона потрібна, не поспішайте її губити. Можливо, згодом вона вам знадобиться і її потрібно буде віднайти.
Тепер переходимо до висновків. Одразу хочу сказати, що це не перша і не друга зарядна станція у нас на огляді, і мені наразі важко сказати, чим вона функціонально вигідно відрізняється від своїх там більш дорогих або більш дешевих конкурентів. В принципі, так, тут є бездротова зарядка, цілих два Type-C Power Delivery на 100 Вт, але інші виробники також матимуть свої певні переваги. Наприклад, там меншу вартість, більшу потужність, інформативніший дисплей або там більшу кількість роз'ємів, що нівелює наявність ось цієї бездротової зарядки. І врешті-решт всі характеристики зарядних станцій в нас будуть зводитись там до одного. Це ємність вбудованої батареї, потужність і швидкість заряджання. В принципі, по цим параметрам дана зарядна станція має непогані характеристики. Але, знову ж таки, існують інші альтернативні рішення, і цю зарядну станцію я в першу чергу рекомендував би тим, хто хоче придбати девайс від відомого перевіреного бренду. Якщо ви в першу чергу шукаєте технології, функціонал і там якісь там більш розширені характеристики, я радив би подивитись наші минулі огляди. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!